Четверту персональну виставку художника Сергія Шустера днями відкрили у музеї історії Бердичева. Востаннє, згадує художник, показував роботи на загал у 2002-му, 17 літ тому. Я би назвав свою виставку як дневник моєї життя. Ну, тобто, кожна робота – це якесь событие. Розмаїта тематика робіт Сергія Шустера, тема, до якої хочеться повертатись знову і знову – територія фортеці. Було, що 12 літ приходив сюди щодня, працюючи учителем у храмі мистецтва художній школі. Окрім викладання, він, на той час єдиний у 80-х член спілки художників, завжди займався творчою діяльністю – живописом, графікою. Скільки написав полотен, ніколи, каже художник, не рахував. Ось ця персональна його виставка, наприклад, уміщує близько 50 робіт. Син народився, я сина написав. Тарай, він ваш син маленький? Маленький, так. Зараз він вже, йому за 30. А так тематика сама різнообразна. От ви можете подивитися на натюрморти, там на них. У мене кілька такі сюрреалістичні. Кому-то доступно, кому-то... Творчество ніколи не бросав. Займався, і коли преподавав, коли на пенсію йшов, то це до кінця життя моє. Привітати талановитого земляка прийшли учні, друзі, колеги-художники, колектив художки і найрідніші – дружина, теща, онука. Син пішов не батьковими стопами. Усе сподівання, жартує художник, на наступні покоління. Хочу сказати за свого зятя, тому що я маю відношення теж до художникам. Я працювала в картинній галереї Айвазовського в місті Феодосії, була научним сотрудником. В художественной школе училась моя дочь Анна. Она тоже художник. Она имеет непосредственное отношение к моему зятю, она его жена. Я приходжу до нього в гості і ви поринаєте в творчу атмосферу. Ви знаєте, цих творчих атмосфер, таких місць не так багато в Бердичі. Ми бачимо творчий підхід. Особливо мене вразили графічні роботи, де використана така незвичайна техніка, графіка, не академічна, а творча. Там поєднання графічних робіт, і я так зрозумів, що ти там використовував краски. Слов ні, це треба дивитися. І дійсно, роботи Сергія Шустера варто побачити, та й часу для цього достатньо. Виставка Музею історії Бердичева триватиме до 26 листопада. Що для вас, пане Сергію, означають подібні виставки? Що ви ними хочете сказати? Про що заявити? Я хочу, щоб люди посмотрели і как бы заглянули внутрь себя, що їх волнує. Вот, встретил товарища, он говорит, мне, например, когда я вижу настоящую работу, то мне становится тепло. Так я и, вот, собственно, добивался того, чтобы людям было интересно. Художник такой французский, Эдгар Дега, так он говорил, что если бы я не экспериментировал, мне было бы скучно жить.